умовах зростання загрози дефіциту електроенергії в країні СБУ посилює системну роботу щодо забезпечення захисту критичної інфраструктури об'єднаної енергосистеми України. У Черкаській області викрито підпільну ферму криптовалют. Для майнінгу біткоїнів ділки викрадали промислові об'єми електроенергії з регіональної мережі енергопостачання. За попередніми оцінками фахівців, розмір завданих з держави збитків становить понад 6 мільйонів гривень, а викраденої електроенергії було б достатньо для освітлення понад десятка квартир протягом декількох років. Встановлено, що протиправну діяльність організували місцеві комерсанти. В орендованих складських приміщеннях вони несанкціоновано підключили до електромереж публічного акціонерного товариства «Черкасиобленерго» обладнання для майнінгу цифрових грошей. Щоденне функціонування високотехнологічного устаткування завдало масштабних енергетичних втрат державному підприємству. У ході проведення слідчих дій правоохоронці виявили виробничі потужності підпільної криптоферми та інші докази незаконної діяльності. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 188 прим. 1 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники Головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ спільно з Головним слідчим управлінням Нацполіції за процесуальне керівництво Офісу генерального прокурора та за сприяння представників ПАТ «Черкасиобленерго». Хоча, як зазначається на офіційному сайті «Черкасиобленерго», що загалом законодавством не забороняється існування криптоферм, тим вони мають бути офіційно підключені до електромереж та сплачувати за спожиту електричну енергію згідно з діючими тарифами. Задля виявлення необлікованого споживання електроенергії, а також захисту економічних інтересів товариства та держави, у ПАТ «Черкасиобленерго» на базі дирекції з питань безпеки та енергоінспекції організовані дві рейдові бригади, до складу яких входять спеціалісти з відповідними групами допуску до електромереж.